Я радий вітати усіх. Сідайте, будь ласка. Дякую, група прославлення, хор, музиканти, усі, хто сьогодні служить. Хай Господь благословить сьогодні нас. Я також радий вітати усіх, хто дивиться нас онлайн. Можливо, хтось буде дивитися служіння в записі. Хай Господь благословить кожного, хто підключився зараз або перегляне пізніше. Тема нашої сьогоднішньої проповіді – кінець нашої ери. Кінець нашої ери. І хоча сьогодні у нас вечеря Господня, і ми будемо згадувати смерть, воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, сьогодні в наш час, коли люди задають багато питань, коли вони переживають, коли, дивлячись новини, спостерігаючи за тим, що відбувається навколо, вони хвилюються. І ви знаєте, я вірю, що навіть те, що ми сьогодні приймаємо вечерю Господню, це ознака або сповнення Божого Слова, бо написано, що ви будете згадувати мою смерть, ви будете споминати мою смерть, аж доки я прийду, говорить Господь. І це є наше визнання, що ми чекаємо Господа, що ми настроєні на Його повернення на цю землю, що ми думаємо більше, ніж перспективами існування цієї планети, а дивимося далі, дивимося у вічність, і наша надія на небеса. Отож, сьогодні хотілося б поговорити трішки про другий прихід Христа, ознаки останнього часу і, найголовніше, як все це стосується нашого практичного життя. Бо, як сказав один чоловік, саме головне, щоб кінець нашої ери не став кінцем нашої віри. Тому да благословить нас цьому Бог. Як ви знаєте, я часто про це свідкую, нагадую, що я народився у сім'ї невіруючих батьків. Мої тато і мама були звичайними радянськими інтелігентами, які про Бога згадували, як правило, тоді, коли приходила на пам'ять якась приказка. Ну, як правило, атеїсти це роблять так. Да? Якщо Бога немає, то слава Богу, але якщо Він є, то не дай Бог. Колись, коли у нашому домі з'явилася перша Біблія, це було у 88-му році, з'явилося таке ювілейне подарункове видання. Мій дідусь подарував його моєму татові, купивши за цілих, хто розуміється на цінах, 50 карбованців. Він купив цю Біблію, вона була видана до тисячоліття хрещення Русі, і ось вона в нас зайняла своє почесне місце на полиці, і мої батьки почали її читати. Причому почали дуже цікаво. Я не можу до кінця згадати, хтось почав спочатку читати з книги «Буття», а хтось одразу з останньої книги, з книги «Об'явлення» або «Відкриття Іоанна», по-грецьки «Апокаліпсис». І ось коли вони почали читати і ділитися враженнями один з одним, то той, хто читав спочатку, говорить: слухай, так цікаво все на початку написано, такі інтересні речі. Бог світ творить, дає людям свободу вибору, люди грішать. І ось там так все гарно розписано. А той, хто почав читати в кінці, каже, а тут, каже, одні кошмари, одні кошмари. І ви знаєте, я вже з дитинства запам'ятав, що там в кінці цієї книги є щось написано дуже інтригуюче, незвичайне і, напевне, дуже цікаве. І тут треба одразу сказати, що в темі кінця світу є дві крайності. Перша крайність – жити і поступати так, наче він ніколи не наступить. Ніколи про це не думати, не орієнтуватись на це не дивитися. І очевидно, що це крайність. Чому? Тому що якщо Бог про це пише в Біблії, то це важливо. Переліковує ознаки останнього часу. Більше того, сама книга «Апокаліпсис», «Апокаліпсис» грецькою означає відкриття у значенні відкриття таємниці, або це, що використовувалося для опису того, коли показували статую. Скульптор працював над нею, він виготовлював її, витесував з каменю чи з мармуру, а потім вона накривалася полотном, такою тканиною. І ось «Апокаліпсис» – це був момент, коли скидали цю тканину, і всім ставало явно, а що ж там ховалося? Що ж це за тими образами було насправді? Тому я так думаю, що якщо Бог помістив цілу книгу таку в Біблію, то, напевно, Він хотів, щоб ми, як мінімум, були в курсі цих речей, і це книга не закриття, а відкриття. Однак є і інша крайність, друзі. І ця крайність полягає в тому, щоб починати вираховувати дати, починати вираховувати часи і строки, і переживати, що ось цей день настане от тоді, наприклад. Я думаю, за час нашого життя ми вже бачили декілька і дуже шумних, і відомих, і я думаю, хтось чув і менш відомі таких прогнозів або пророцтв, що кінець світу або прихід Господа Ісуса Христа настане тоді-то. І це теж, очевидно, друга крайність, тому що Біблія говорить нам прямо, сам Ісус сказав, що ніхто не знає цього дня, окрім Отця Небесного. І оце вигадувати, вираховувати – це абсолютно безглуздо. Я вірю в так, браті і сестри,
що наше завдання – це не вираховувати дату приходу Христа, а просто завжди бути до Нього готовими, правда? Завжди, в кожну секунду, в кожний час ходити зі своїм Господом настільки, щоб коли Він прийде, ти міг прийняти це з усмішкою і з радістю. Я зустрівся з тим, кого любила моя душа. Я хотів би, щоб ми подивилися сьогодні в два тексти Святого Письма, які дивовижним чином перегукуються один з одним, і хоч вони непрості, я думаю, ми візьмемо з них деякі цікаві висновки і порозмірковуємо. Перший текст – Євангелія від Матвія, 24 розділ, з 3 по 14 вірші. Написано так. «Коли Він, Ісус, сидів на Оливній горі, до Нього на самоті підійшли учні, кажучи, «Скажи нам, коли це буде і яка ознака Твого приходу та кінця віку?» У відповідь Ісус сказав їм, «Стережіться, щоб хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, я Христос, і багатьох зведуть. Ви почуєте про війні і про чутки воєнні, глядіть, не жахайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях. Та це все лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки, вбиватимуть вас, ненавидять вас усі народи через моє ім'я, і тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного. І повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох. І через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. І це Євангеліє царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець». І другий текст – об'явлення, 6 розділ, з 1 по 8 вірші. І тут написано так. «І я побачив, що Агнець відкрив одну із сімох печатей, і я почув, що одна із чотирьох живих істот говорила громоподібним голосом. «Іди й подивися». Я поглянув, і ось білий кінь. А той, хто сидів на ньому, мав лук, і дано йому вінець, і він вийшов як переможець, щоб перемогти. І коли він відкрив другу печать, я почув, що друга істота промовляла. «Іди й подивися». І вийшов інший кінь, червоний. А тому, хто на ньому сидів, дано було забрати мир із землі, щоб убивали одне одного, і дано йому великий меч. І коли відкрив третю печать, я почув, що третя істота говорила, «Іди й подивися». І я поглянув, і ось чорний кінь. А той, хто сидів на ньому, мав у своїй руці вагу. І я почув неначе голос серед чотирьох істот, що промовляв, «Мірка пшениці за динарій, а три мірки ячменю за динарій, а олії та вину не завдавай шкоди». А коли він відкрив четверту печать, я почув голос четвертої істоти, яка промовляла, «Іди й подивися». І я поглянув, і ось кінь блідий. А той, хто сидів на ньому, мав ім'я смерть. І ад ішов слідом за ним, і дано їм владу над четвертою частиною землі, щоб убивати мечем і голодом, моровицею і земними звірами. І коли відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали». Не знаю, чи ви помітили паралелі між цими двома текстами, але вони тут є, і ми щодо них обов'язково повернемося. 24 розділ Євангелія від Матвія дає нам перелік ознак останнього часу. І зізнаюся, що коли ми на них дивимося, то зразу думаємо, що таке враження, наче це точний опис не того, що відбудеться десь колись і потім, а буквально таке враження, що перед цим Ісус подивився новини 2021 року. Подивився новини і розказав нам, що ж буде відбуватися. Насправді, друзі, таке враження, що всі ці події, вони сталися з нами тільки, або стаються з нами тільки зараз. Чому? Бо ми в цей час живемо і, як то кажуть, своя сорочка ближче до тіла. Однак, я думаю, ви звертали на це увагу, або, можливо, не звертали, задумаєтеся зараз. Думаю, що ми в курсі, що протягом всієї історії, починаючи від моменту, коли це говорив Христос, і аж до нашого 2021 року не було століття, в якому всі ці речі не відбувалися. Всі фактично ці речі збулися вже в першому столітті. І голод був, і були і землетруси, і були епідемії, і були на той час різного роду заблудження, і гоніння на християн. Це було в першому столітті. І, до речі, частина 24 розділу, вона присвячена якраз опису продовженню, що буде в першому столітті. Але ці всі речі відбуваються і зараз. І відбувалося будь-яке століття. Просто беріть, дивіться на історію, і ви бачите, що все це було. Тоді виникає логічне запитання. Господи, а як тоді це працює? Якщо ти сказав, що це буде в останній час, а ми бачимо, що це відбувається постійно, аж до нашого часу, тоді де логіка? Так от, друзі, важливо розуміти, що останній час з точки зору Біблії, він почався не вчора, і не позавчора, і не тиждень тому, і не в 2019 чи 2020.
Останній час в перспективі Біблії почався з моменту вознесіння Господа Ісуса Христа. Коли Він вознісся, тоді було сказано для учнів, вони запитували тоді, коли ти повернешся назад, коли прийде твоє царство, і Він вже тоді сказав, не ваше діло знати часи і сроки. Знову ж таки, там не сильно мудрствуйте. Ваше діло йти і прийняти силу Святого Духа і проповідувати Євангеліє. А потім зразу ж ангели сказали, але, хоч це не ваше діло, але точно так само, запам'ятайте, як він пішов, точно так само він вернеться. І перше покоління християн, буквально апостоли, їхні учні, вони чекали, що Ісус вернеться. Вони буквально кожен день прокидалися з думкою, що це може статися сьогодні. І знову ж таки, ознаки того часу їм про це говорили. Чому? В чому тут логіка? Коли ми дивимося у 24 розділ Євангелія від Матвія, то ми бачимо, що в оригіналі те, що в українському перекладі передано як початок страждань, а в російському подано як начало болезні, в оригіналі звучить як початок родових мук. І щоб нам було зрозуміліше, приведу приклад на цьому непростому процесі, бо я, очевидно, через нього не проходив, але двічі був свідком. Як то кажуть, хто не був, тот буде, хто був, не забуде. Проходячи через цей процес двічі з моєю дружиною, я пам'ятаю, як саме ці моменти були. Спочатку, я думаю, що частина з нашої аудиторії, особливо сестри, ви можете навіть фізично це пригадати, починаються перейми або, кажуть, схватки. Починаються такі певні судороги, болі, які поступово починають наростати. А потім, коли вони наростають, інтервал між ними скорочується, вони пришвидшуються і переходять в потуги. Потуги – це вже коли безпосередньо дитина з'являється на світ. Так от, коли ми говоримо про родові муки, то всі ці ознаки – це вони і є. Пандемії, війни, різного роду лжевчення – ось всі ці моменти – це ознаки того, що почалися родові муки, почалися схватки. І дивіться, як відбувається. Спочатку схватки відбуваються з довшим інтервалом, потім з меншим. І щось подібне відбувається з цими речами в історії людства. Спочатку воно є, але воно відбувається, можливо, не так часто. Але чим ближче ми будемо підходити до кінця історії, тим буде пришвидшення, і врешті-решт це виразиться в потугах. І ось коли ми читали про вершників, які вже прийдуть, то фактично це вже описується період історії, коли вже прямо потуги почалися. А поки що ми живемо в період переймів, в період ось цих схваток, які інтенсивними все більше і більше стають, і це для нас ознаки, які показують, що ми наближаємося. Воїн на сьогоднішній день стає в процесі історії, якщо взяти за останнє тільки 20 століття, не менше, а більше, вони стають частішими. Конфліктів, непорозумінь, про хвороби навіть розказувати не буду. Що це все? Родові муки. Тепер стоїть питання, а що ж народжується? І от моя особиста точка зору, що в цей момент, коли відбуваються ці родові муки, по суті, їхнє завдання із цього світу виштовхнути церкву. Ось так само, як мама, яка носить дитинку в своїй утробі, вона цими переймами виштовхує дитинку у інший вимір. Так само Бог дозволяє відбуватися всім цим спазмам, потрясінням, судорогам світу, щоб нас з вами, християн, підготувати до нового світу і, давайте скажемо так, виштовхати, показати нам всім, що, дорогенькі мої, ця земля не ваш постійний дім. Це місце, де ви не будете весь час. Це місце, де ви не маєте сильно пустити коріння, де ви не маєте приліпитися своїм серцем. Це тимчасове місце. І щоб ви не крепко за цю землю хапалися, ось вам сигнали, які про це показують. А чого це відбувається в кожному поколінні? Тому що віруючі люди є в кожному поколінні. І ми говоримо про кінець світу, який прийде колись, але, як не раз говорить наш старший пастор, що твій особистий кінець світу може наступити буквально через секунду. І ти станеш перед Богом. Тому в кожному поколінні наступав свій кінець світу. Для кого? Для цього покоління. Потім приходило наступне. Знову ж таки, ці ознаки показували, що вони на цій землі не вічні, і готувало їх до того, що вони більше думали про небо. І потім приходило наступне покоління, і наступне, і наступне. І звичайно ж, ви скажете, так що, ми ж не живемо в останній час вже самий-самий останній. Звичайно, я думаю, так як навіть апостол Павло пише, що до нас сьогодні, він пише в посланні до євреїв, що до нас сьогодні спасіння стало ближче, ніж тоді, коли ми увірували.
то вже тоді, в першому столітті, вони розуміли, що чим далі, тим ближче. То ясно, що через 2000 років ми тим більше ближче до цього моменту. Ну чи настане це сьогодні, чи завтра, чи, можливо, ще через покоління, і ці всі проблеми будуть тільки наростати, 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 це вже питання, яке нам абсолютно не підвладне. Наше завдання – подивитися на те, як ми з вами ходимо перед Богом, і конкретно в цьому поколінні звертати увагу на ці ознаки з однією простою метою. Дивлячись на них, Біблія каже, коли ви це побачите, що це відбувається, підніміть очі свої куди? До неба. Подивіться вгору. Переключіть свою увагу на небеса. Не переростайте, як я сказав, до землі. Тож я хотів би, щоб ми подивились на цих вершників не просто як на те, що відбудеться десь колись, а як на ті речі, які вже тут і зараз можуть потоптатися по нашому житті. Я так образно, опускаючи все це з глобальних орбіт на наш особистий персональний рівень, так образно хотів би сьогодні розглянути їх по черзі і поговорити про те, як це може стосуватись конкретно тебе і мене. Ну і просто для розрядки, перш ніж перейду до першого пункту, знаєте, я взагалі з конями, чи з конями, не знаю, як правильно поставити наголос, дуже обережний. Бо мені в житті якось не пощастило пройти повз коня тоді, коли його копито могло перевірити на твердість деякі частини мого тіла. Це закінчилося, на щастя, без великих проблем, але після цього я стараюся, як то кажуть, обходити коней стороною і сильно близько не наближатися. Знаєте, як кажуть, що один хлопчик, він ніколи не смикав дівчаток за косички в школі, бо один раз смикнув коня за хвоста, і після цього, що будь-що інше, смикати перехотілося. Отож, жарти жартами. Перший вершник – це омана українською мовою, але, так як слово не зовсім для нас, можливо, звичне, російською звучить як обольщення. Омана або обольщення. Зверніть увагу. Ісус починає перелік ознак останнього часу зі слів «Стережіться, щоби хтось вас не вів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, я Христос, і багатьох зведуть». А у відкритті Йоанна першим їде вершник на білому коні, який має лук, і який написано «Прийшов, щоб перемагати, і перемагає». Ви знаєте, друзі, здається, чому цей вершник – одразу, ну, в моїй, зокрема, уяві, не асоціюється із чимось добрим. Адже і кінь білий, і вершник з вінцем, і начебто він прийшов перемагати. Очевидно, що коли мова йде про ці події, то якщо наступні вершники, вони нічого доброго не вістять і не несуть, то і перший він теж із цієї категорії. Але якщо подивитися ще глибше, зокрема подивитися в грецький текст, то слова, які там використовуються, навіть для опису вінця на його голові, ще деяких ознак, вони не співпадають з тим, як пізніше описується Ісус. Таке враження, що це імітація Христа, що це підробка, що це фейк, яким хоче справити враження і зробити вигляд, що він є саме Христом. І навіть така деталь. Ми знаємо, що лук у Біблії, а зокрема в Новому Заповіті, він використовується не як символ Божий, а він використовується як символ лукавого. І написано «Візьміть щит віри, щоб погасити». Що? Стріли лукавого. І ось коли ми співставляємо ці два тексти, дуже легко ці моменти починають вимальовуватися в загальну картину. Якби диявол приходив до нас з єресями, чи з покусами, чи якимись гріхами, у тому вигляді, в якому ми собі часом його малюємо, з рогами, там, чи з хвостом, чи з свинячим п'ятачком, рилом таким, ну то ясно, якби так диявол являвся, то хто б за ним пішов? Але Біблія каже нам, що диявол любить, і це його тактика, як батька брехні, він любить являти себе, показувати себе у вигляді ангела світла. Приходити так, наче він добрий, показувати себе з світлої, з білої сторони. Я скажу вам, друзі, ось це слово, яке тут використовується у Матфія, для того він приходить, щоб прельстити або обольстити, в грецькій мові це слово «планао», воно буквально означає поступово відхилятися від правильного курсу. Відхилятися від правильного курсу. Але ні, не різко, бо, звісно, якби тебе тако взяли, розвернули на 90 градусів чи на 180, ти б це відчув. Не різко, поступово, по міліметру. Але, я думаю, ви розумієте, що якщо я стою сьогодні ось тут на сцені, і мені треба, скажімо, пройти по прямій в двері, і я на початку зроблю відхилення від свого курсу хоча б на один градус або на декілька градусів, то, ідучи по прямій,
я вже попаду не в двері, я вже попаду головою в одвірок, розумієте, да? Я вже в двері не попаду. А якщо це взяти на довгий шлях, на дистанцію, то відхилення в 1 градус спочатку непомітне. Спочатку таке не дуже яскраве. Воно в кінці виявиться великою проблемою, бо я можу опинитися зовсім в іншому місці, ніж я думав. Я думаю, ми всі пам'ятаємо історію Лота, який свого часу розділився зі своїм дядьком Авраамом і вирішив піти своїм шляхом. Ну, Біблія описує нам, що зрештою сам Авраам йому це запропонував. Їхні пастухи почали сваритися між собою, і Авраам каже: «Лот, вибирай, якщо ти направо, то я наліво, якщо ти наліво, то я направо, і перший можеш вибрати, куди підеш, яку землю захочеш». І отут зразу виявилося нутро Лота. Знаєте, якби Лот оцінив, що Авраам для нього значить, що Авраам є його покровом, що Авраам є його, по великому рахунку, духовним батьком, то Лот би на це сказав: «Ні-ні-ні, яка різниця? Пастухи там сваряться. Не переживай, я там своїм пастухам поясню. Я їх поставлю на місце, щоб вони не сварилися. Ні-ні-ні, я нікуди від тебе не піду. Куди я тебе залишу? Куди я тебе кину?» Ні, Лот скористався можливістю. Вибирає, що? Де земля краща? Лот каже: «Добре, він навіть тут не дав першості Аврааму». «Ну ні, Авраам, ти старший, ти вибери». Ні, Лоту було важливо тільки одне. Він подивився: «О, де вода біжить, де красиво, туди піду». І ми знаємо, що врешті-решт, де, в якому місці опинився Лот, друзі? В Содомі. Але спочатку, я не знаю, чи ви звертали на це увагу, маленьке таке відкриття. Спочатку написано, що Лот розкинув шатри свої, намети свої до Содому. Відчуваєте різницю між до Содому і у Содомі? Спочатку він і далі жив в шатрах, він і далі жив в наметах, але поступово він ставав все ближчим і ближчим до цього місця. Він поступово наблизився настільки, що вже, напевно, стояв той намет, і вже була стіна, яка оточувала Содом, і вже жінка каже: «Ну, то вже як ми живемо тут, то вже давай вже в місті поселимося». Потрошечки, потрошечки, потрошечки. Ось це зміщення, воно відбувається, друзі, у всьому. Воно в суспільстві відбувається. В питаннях суспільної моралі. Давайте будемо чесними, ті речі, які для нас здавалися неприйнятними 20-30 років назад, сьогодні популяризуються, показуються на видноті різного роду аморальні речі, розпуста. І вже на сьогоднішній день десь трошечки замилилося око, і ти перестаєш так різко до цього ставитися. Раніше це викликало одразу таку швидку реакцію, але поступово і поступово звикається, поступово-поступово розмиваються кордони в питаннях моралі, в питаннях цінностей, розмиваються кордони в питаннях гріха і святості. Деякі люди, які повелися на цю оману, на цей дух обольщення, вони те, що раніше вважали, що категорично не можна робити, тепер вже, ну, як той казав колись брат, приїхав на червоне світло, йому кажуть: «Так червоне». Та не таке вже воно і червоне. Знаєте, от не таке вже він і гріх, не таке вже воно і страшне. І поступово-поступово починається ось це відхиляння від правильного курсу. Починається оцей крок в сторону. Спочатку невеликий, немалопомітний, але в кінці ти опиняєшся зовсім не там. Знаєте, на що це ще схоже? Є такий класичний приклад про жабу, яку, якщо зразу кинути в киплячу воду, то вона вискочить звідти. О, якщо, звичайно, зразу тобі показати гріх, чи падіння, чи беззаконня, то ти скажеш: «Ні-ні-ні, там». Буквально зразу, якщо показати, що ти сам в цьому опинишся. Але якщо помістити цю жабу просто в холодну воду і цю кастрюлю поставити на плиту і починати нагрівати, і, звичайно, це сьогодні б розглядалося як садизм і знущання над тваринами, але у 19 столітті буквально такий експеримент був проведений, то ця жаба, коли нагрівалася вода, вона не помітила поступового нагрівання, її нервові рецептори були загальмованими, і вона поступово просто зварилася, і все. В тій самій воді опинилася, яка б спочатку її відлякнула, в киплячій. Но коли вона поступовенько до цього дійшла, то виявилося, що обольщення, омана, вона зробила свою роботу. Потрошечки, потрошечки. Послухайте, позиції здаються потрошечки. Скільки за роки пасторства я провів бесід, сповіди, консультацій, як правило, коли людина відступає від Бога, або падає в гріх, або десь вона вибирає неправильний напрям, це не відбулося отак, от миттєво за одну секунду. Потрошечки в думках, потрошечки в цінностях. Іде ось це розмивання, іде ось це зміщення. І потім потрошечки, і ти зовсім не там, де б тобі хотілося. Тому, друзі, я хотів би, щоб ми могли зрозуміти, чому ж Бог так часто в Новому Заповіті, це постійно повторюється, коли мова заходить про останній час, Бог часто, апостоли, сам Ісус говорить: «Бодрствуйте» російською, «пильнуйте», «будьте начеку», «не розслабляйтеся», «не давайте ось цього ухилу».
Я хотів би сказати дуже простий висновок, друзі. Єдиний спосіб не піддатися на спокуси лжехристів, єресей, гріха, спокус. Єдиний спосіб не піддатися на всі ці речі – це залишатися вірним справжньому Господу Ісусу Христу. Щоб не піддатися лжехристам, пильнуй, бодрствуй. Хай твій духовний стан буде завжди належним. Хай твоє серце завжди буде правильно налаштованим. І для цього завжди приходь, кожний день, кожний ранок до Ісуса. Зустрічайся з Ним, говори з Ним. І знаєте, одною важливою молитвою я хотів би попросити нас почати молитися. Можливо, ви вже молитесь. Зокрема, я коли це відчув у своєму серці, я почав це практикувати. Молитва, яка написана у царя Давида в 138-му в російському, в українському, в 139-му псалмі. Покажіть, будь ласка, на екрані її. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене, і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності». Російський переклад каже, «Зрі, не на опасном ли я путі». Перевір мене, Господь. Знаєте, деякі люди думають, що буде страшно стати перед Бога, коли ти зустрінешся з ним лицем до лиця. Деяким людям дійсно буде страшно. Знаєте чого? Бо він тоді розкаже тобі про все. Але в тебе і в мене є шанс зустрічатися з Богом лицем до лиця кожний день. Кожний день говорити з ним. І тут, ще на землі, задавати питання, Господи, а що тобі не подобається? Що тобі здається з твоєї перспективи? Може, мені це нормально, може, для мене це вершник в білому. Но з твоєї перспективи це відхилення від курсу. Що, Господи, ти хочеш, щоб я поправив? І може він скаже за цінності, може скаже за гріх, може скаже ще за якісь речі. А може зверне увагу на отаку дрібничку, як, наприклад, звернув десь років 10 назад мені. Я вирішив з самого дитинства в християнських поняттях, розуміннях, якби заздалегідь в юності ще, прийнявши водне хрещення, для себе деякі чіткі кордони провів і, дякувати Богу, ніколи за них не заступав. Але коли я почав приходити до Бога з такою молитвою, то Господь показав мені, от один приклад приведу, одну таку річ, яка може мені заважати. І якщо я піддамся, то це відхилення в один градус потім призведе до гірких наслідків. Знаєте, я пам'ятаю, коли я молився, і Господь мені каже, у мене є до тебе, то знаєте, як в Біблії написано, «Імею проти тебе, маю проти тебе те, що ти дуже хочеш подобатися людям». Я сказав, Господи, а що тут поганого? Ну це ж нормально. Браті, ви хочете другим подобатися? Ми хочемо, щоб до нас нормально ставилися, всі хочуть, щоб нас любили, всі хочуть, щоб нас цінували. Я сказав, Господь, що в цьому поганого? І Бог мені показав. Бо в результаті, якщо ти піддасишся на це, тобі буде важко приймати непопулярні рішення. Тобі доведеться поступати правильно всупереч людській думці. Тобі доведеться зустрічатися з викликами, коли це буде накликати на себе критику. А я зрозумів, коли ти дуже хочеш подобатися людям, то в результаті будь-яка критика тебе ранить. Ти починаєш захищатися, ти не прислуховуєшся, ти не звертаєш уваги. Будь-яке зауваження, воно для тебе сприймається дуже особисто, ти все приймаєш на особистий рахунок. А ви ж знаєте, браті і сестри, що не можна нічого приймати на особистий рахунок, крім грошей. Оце можна на особистий рахунок. Більш нічого не можна приймати. Я пам'ятаю, якось, це знову ж таки років 10 назад, пам'ятаю, як сьогодні пам'ятаю. Сидимо ми в офісі, пастор Пилип заходить і каже, ну, для служителів, говорить, що нам потрібно добавляти кількість проповідників і розширювати кількість служителів, які діляться словом, тому що це створить більший діапазон, в кожного свої сильні сторони, в кожного свої сильні теми. Це дасть можливість краще служити тілу Христовому. І пастор говорить таку фразу. Я запам'ятав по сьогоднішній день. Пастор каже, бо комусь, каже, подобаються мої проповіді, а комусь не подобаються. Комусь подобаються пастиря Тані проповіді, комусь не подобаються. Каже, комусь подобаються Коляні проповіді, а комусь не подобаються. Знаєте, я признаюсь, покаю зараз, відійду від цієї кафедри. Знаєте, що я подумав? Я подумав, а мої-то чого? Я себе зловив на оцій гріховній думці і думаю, саме цікаве, я не задав питання про проповіді пастора, не задав питання про проповіді Тані. Я за себе зразу, я ж стараюсь. Я що, винуватий, що не у всіх хороший вкус, знаєте, як казала одна жінка. І тут мені так соромно стало. І Бог мені нагадує, я ж тобі казав, дивись, оця зараза, яка пролізла всередину, і вона відхиляє твій курс. Ти дуже переживаєш, щоб ти всім подобався. Але ти не можеш всім подобатись. Це омана. Браття і сестри, це омана. Думати, що всі мають тебе любити, це омана. Найдуться ті, хто про тебе таке розкаже.
Мені часом приходять і кажуть, там про тебе не було, про тебе таке говорили. Я кажу, знаєте, передайте їм, що як мене нема, мене даже бить можуть. О, тому все нормально. І зараз, наприклад, я не можу сказати, що я досягнув цьому ідеалу, але зараз я багато легше сприймаю і коригування, і критику, і похвала не так голову крутить. Ну тоді, років 10 назад, це був серйозний виклик. Я зрозумів, я стою на небезпечній дорозі. А в когось це може бути інша крайність. У мене таке бажання, щоб всім подобатися, а в когось інша крайність. І деякі люди, я теж таких знаю, вони в іншій крайності. Та плювати мені, що про мене думають. І попер як танк. Ну, це точно, з точністю до навпаки. І це теж нездорово. А що в тебе? От в мене питання. Прийди до Ісуса, спитай, а що в мене? До якої омани обольщення маю схильність я? Чи в питаннях моралі, чи в питаннях цінностей, чи в питаннях, можливо, вже віровчення якогось, до якої омани я маю схильність. І відкриє йому серце, Господь прошепче, проговорить і наставить. Другий вершник, про який ми читаємо тут, це війни і військові чутки. Війни і військові чутки. І на глобальному рівні це, напевно, нікому так не близько, як Україні і українцям. Ми живемо в цьому відчутті постійної напруги, і навіть зараз ми постимося, ми молимося про те, щоб Бог зупинив всякі провокації, військову агресію. Але дозвольте опустити знову ж таки це на рівень особистості, на рівень кожного із нас. А чи немає військового стану у нас із вами у відносинах із нашими близькими? Ми так думаємо про війни, про агресію, про вторгнення, ймовірні чи реальні. А от питання про тебе і про мене. В нас немає цих речей? Ти з усіма людьми в мирі? Звісно, в тій мірі, наскільки це залежить від тебе. Чи, можливо, сьогодні прийшов час перед кимось покаятися, з кимось примиритися, з кимось відновити відносини, комусь подзвонити, з кимось зустрітися, розставити крапки над «і», забравши цю сокиру, яка висить у повітрі. Знаєте, це слово «війна», яке зустрічається в Матфії, це слово «полемос». І від цього слова, яке буквально ще значить ворожнеча, суперечка, походить таке слово «полеміка». Знаєте, дискусії. І так буває, ти з людиною вже попрощався, а потім ще півдня з нею в голові в себе ведеш полеміку, дискусії. Ти посеред ночі прокинувся, той інший чоловік чи жінка спить, а в тебе в голові полеміка. Що це означає? От вони, війни і військові слухи. Тільки на особистому рівні. Ворожнеча між людьми, яка, чесно кажучи, шкодить дуже часто не менше, а можливо навіть більше, і стосується нас більше, ніж якісь військові конфлікти, які відбуваються явно і глобально. Бо це стосується безпосередньо тебе і мене тут і зараз. І ви знаєте, я покажу вам один ключ, який недавно Бог мені відкрив, і я, чесно кажучи, спочатку сперечався, не погоджувався. У мене була полеміка з самим Богом стосовно цього. Але коли я зрозумів суть, то побачив тут відкриття. Дивіться, що Христос говорить про прощення. Відоме місце, покажіть, будь ласка, текст із Луки. Написано на хресті, він каже, коли його розпинають, «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». І в мене претензія. Господь, я розумію, що ти Божий син, що ти завжди правий, але тим не менше. Ну що таке вони не знають, що вони роблять? Вони не знають, що якщо цвяха людині в руку забити, то це боляче? Ті, хто його розпинали. Вони не знають, що якщо людину відшмагати батогом, то вона кров'ю стече. Вони не знають, що якщо вінка тернового одіти на чоло і бити по ньому палкою, то від цього людині буде величезне страждання. Вони не знають, що не можна плювати на людину, а вони на тебе плювали. Вони не знають, що не можна було закрити тобі очі, бити по обличчю, виривати бороду. Тільки уявіть собі, братів, кого бороди. Рвати куски з бороди і казати, проріки, хто тебе вдарив, хто це робить. Вони не знають. Та все вони знали. І думаю, якось таке враження, що Ісус, Господи, прости, не розібрався в ситуації. І ви знаєте, коли я почав розмірковувати над цим, раптом мені стало очевидно, це я не розібрався в ситуації. Дивіться, в чому тут суть. Чому Христос так сказав? Він не помилявся. Справа в тому, що в своїх очах люди, які його розпинали, дійсно не знали, що вони роблять по-справжньому. Бо в їхніх очах вони не розпинали Божого Сина. В їхніх очах вони розпинали бунтівника, розбійника і самозванця, який оголосив себе царем. В своїх очах вони бачили це зовсім інакше. Якби вони знали, що це сам Бог, ну хто б Бога розпинав?
Але в своїх очах вони побачили це зовсім інакше. І тому вони так поступили. І Ісус, знаючи це з їхньої сторони, Він начебто заступається за них. Не знають. Це не виправдовує їх вчинку. Це не значить, що вони зробили правильно. Але Він, залізши, умовно кажучи, в їхнє мислення, зумів розпізнати. Вони не орієнтуються в ситуації. Вони бачать це по-своєму. І знаєте, друзі, хотів би сказати, в чому причина більшості конфліктів? В тому, що кожна сторона переконана у власній правоті. І ми не можемо подивитися на ситуацію очима іншої людини і зрозуміти, а як цю ситуацію бачить інший. Може, тоді ми б сказали, подожди, що він робить, чого на нього біжать? Та він не знає, що він робить. Він це бачить по-своєму. Ми ж професіонали в тому, щоб самі собі пояснити, чого ми праві. Ми ж всередині себе так все розкладемо по поличкам, що ми пояснимо все. Да, я так сказав, тому що в мене були підстави. Да, я так поступив, тому що це ж не просто так я так поступив. Ми самі для себе такі адвокати, ми все розкладемо. І інші люди так само. Так от, подивися його очима, як він це розклав в своїй голові. Чому він так поступає? Яка логіка його вчинків у його мисленні? Бо в 99% випадків людина для себе все пояснила. Вник не в то, а як він це собі пояснив. Правда, простий приклад, але дуже життєвий. Один син все життя сердився на свою маму. Тому що мама була такою типовою єврейською мамою. Знаєте, із розряду «Аркаша, йди домой». «Що, мамочка, я вже замерз?» «Ні, Аркаша, ти вже хочеш кушати». Знаєте, от із такого. Вот. Чи там класичний теж випадок. «Мама, мене забирають в армію». «Хорошо, синок, тільки далеко не уходи, щоб мама тебе бачила». Вот. І от мама, яка постійно над ним домінувала, вона трусилася над ним до того, як він зростав, доки він не одружився. Вона продовжила трястися над ним після одруження. Вона постійно лізла в їхню сім'ю. В кінці кінців він не витримував, він відгавкувався. Він доказував, що він сам по собі теж може. Він демонстрував, що в цих обіймах маминої любові йому важко, що він задихається, що це гіперопіка, вона його дратує. Він потім, коли одружився, з'явилася помічниця в цьому процесі. І вони тепер стали вдруг з жінкою протестувати проти маминих нагнітань і втручання в їхнє життя. Вони тримали оборону, вони сварилися, вони доказували. Мама не здавалася. І кожен раз, коли мама щось говорила, а син інколи на зло робив навпаки, а потім оказувалося, що мама була права, то в результаті мама казала, бачиш, я ж тобі казала, і це давало їй натхнення знов і знов поступати. І от такі розбірки тривали не один рік, ну, не одне десятиліття навіть. В кінці кінців мама померла. І ось цей син над могилою маминою стоїть і раптом до нього доходить. І він раптом розуміє, послухай, так мама, вона ж це все робила не зі зла. Просто я в неї був один. Коли я тільки народився, батько нас покинув, зробив ноги десь. І вона все життя уділила мені. Чи це правильно? Ну, звісно, неправильно сконцентруватися на дитині, як на центрі свого життя. Це нездорова практика. Але мотиви то її були добрим, вона ж не зі зла це робила. І так як вона наді мною трусилася до, так вона продовжила труситися потім. І да, чи правильно, що вона лізла в нашу сім'ю? Неправильно. Но вона це робила не тому, що вона була ворог нам, а тому, що вона дійсно так бачила. Вона так дійсно розуміла, що вона може щось підсказати і може щось зробити. І він в цей момент, коли прийшов до тями, йому стало так гірко-гірко на душі, що він так агресивно реагував на її поведінку. Ну, знаєте, що я подумав, друзі? Якби мама воскресла, вона б взагалі не помінялася. І вона б далі продовжила лізти, втручатися в цю сім'ю. Якби вона воскресла, то те, що до нього він прийшов до тями, воно б ніяк би не вплинуло на маму. Мама би продовжила так себе вести. А потім би сказала, загнали мене в гроб. Бачите, як не слухалися, все. Учіться жити без мене, все. Але якби мама воскресла, навіть при тому, щоб не помінялося його життя і його поведінка, могло помінятися його серце. І він би, можливо, не так різко це робив. Можливо, він ті кордони свої провів би твердо, но захищав би без агресії. Можливо, він не говорив би зайвих слів і так далі. І з другої сторони, якби мама побачила, що синочок захищається не просто того, що він маму не любить. І прийшла ось ця, і його із сім'ї забрала. От. І
ну, ви знаєте, ну, вибачте, не можна таке, напевно, розказувати, але чогось згадалося. Як синочок приводив до мами і показував дівчат, і казав, як ти думаєш, знайомив, і казав, яка із них буде моєю майбутньою дружиною. Одну привів, другу, третю. Вона каже, ось ця. Каже, як ти узнала? Каже, вона мені з першого погляду не понравилась. От, та, яка не понравилась, та майбутня невістка. От вгадала зразу. Ну, якби мама зрозуміла теж, залізла в голову сину, образно, залізла в голову сину і зрозуміла, що він так себе веде не того, що він проти тебе, де він тебе любить, він тобі вдячний, що ти його народила, спасіба, мама, що подарила мені міру. Все ясно, вдячний. Просто-напросто, він хоче трошечки, дихнуть хоче, бо ці обійми мамині вже перекрили кисень весь. І мамочка душить вже в обіймах любові. Просто дихати хочеться дитині, і все. І вона б тоді чуть-чуть ослабила, і все було б хорошо. Розумієте, друзі? Просто побачити ситуацію очима іншої людини. Хай Господь дасть нам мудрості. І рухаючись далі, третій чорний вершник – це голод і економічні проблеми. Голод і економічні проблеми. Знаєте, в об'явленні в 6 розділі, 6 віршем написано так. І я поглянув, і ось чорний кінь, а той, хто сидів на ньому, мав у своїй руці вагу. І я почув, неначе голос серед чотирьох істот, що промовляв. Мірка пшениці за динарій, і 3 мірки ячменю за динарій, а олії та вину не завдавай шкоди. Знаєте, в чому тут суть? Ми говорили про оману або лжевчення, або лжевплив на нас. Ми говорили про війни. Знаєте, коли дійшла мова до голоду, до цього чорного вершника, який символізує економічні проблеми, я звернув увагу на такі деталі, знову ж таки, які раніше мені не впадали в око. Написано, мірка пшениці буде за динарій. Мірка пшениці в російському перекладі хінікс – це приблизно 1 літр 100 грам об'єму сипучої речовини. І на той час мірка пшениці, якщо можна, покажіть, будь ласка, цей текст. На той час мірка пшениці, вона вважалася нормою для прогодування дорослого чоловіка за один день. Тобто на день чоловікові виділялася мірка пшениці. І дивіться тепер момент. А що таке проблема економічна? Це коли ти можеш купити своє харчування в день за динарій, а динарій – це середньостатистична зарплатня одного чоловіка. Тобто ти мусиш потратити все, що в тебе є, тільки на те, щоб була їжа. Коли ми говоримо про бюджет, то ми розуміємо, що не можна всі 100% втратити на їжу. Чим нижчий цей процент, тим більший добробут. Можна весь відкладати, щось купувати. Але чим вищий процент витрат на їжу, означає, що тим людина бідніша. І тут говорить, буде момент, коли людина все, що заробляє, муситиме тратить. А для того, щоб купити 3 мірки ячменю, тут теж буде динарій. Тобто, якщо в тебе є рідні близькі, то ви вже разом не зможете харчуватися навіть пшеницею. Тобі, щоб забезпечити їх, треба буде на сходинку нижче фінансово опуститися і купувати, давайте простіше скажу, дешевші продукти. І при цьому всьому є такий момент, але вина і олії не буде завдана шкода. А вино і олія на той час, коли писалося об'явлення Іоанна, це була їжа багатих людей. Це була ознака багатих людей. І дивіться, що я побачив, друзі. В усі часи це було, але в останні часи це буде тільки наростати. Розділення між бідними і багатими людьми. Бідні будуть ставати біднішими, а багаті будуть ставати багатшими. І ця прірва буде рости. І на фоні цієї прірви, знову ж таки, ми бачили це в історії 20-го століття. І ми бачимо в деяких країнах ці теорії популярні до сьогоднішнього дня. Ми бачимо ось це бажання, так сказати, у всіх отнять і поділіть. Щоб, так би мовити, ліквідувати бідність. Але насправді, тут, як казав колись Отто фон Бісмарк, який, спостерігаючи за соціалістичними ідеями і прочитавши, здається, Карла Маркса, він зразу сказав, він каже, що ідеї дуже цікаві, тільки залишилося знайти країну, яку не жалко. А так, в принципі, все дуже нормально. Так от, ми бачимо до цього, чого ці ідеї доводять. Вони доводять до того експерименту, який в 20-му вже столітті стався на нашій батьківщині, 70 років терору і обмежень, і порушень прав, і так далі. Так от, друзі, як же ж знайти вихід із ситуації з бідністю? Очевидно, що ось це нагнітання до полюсів, воно буде зростати. Буде ставати немало бідних людей. Багатші люди будуть багатіти. Що ж з цим зробити? Взяти просто, давайте хай не буде все, що багате, всім роздамо. Ну, тоді це комунізм. Тоді це, знову ж таки, повернення у 17-й рік.
як я згадував на першому потоці, такий старий жарт, коли внучку декабриста повідомляють про те, що почалася революція. В 17-му році шум на вулиці, вона каже, що вони шумять? Говорить, у них революція. Вона, о, а у мене дідушка теж був революціонер, а за що вони борються? Вони борються, щоб не було багатих. Вона така, а мій дідушка боролся, щоб не було бідних. Уловлюєте різницю, да? Тобто, насправді, якщо не буде багатих, то бідні не стануть багатшими. Це омана, ця вся ідея боротьби з багатими, вона дуже по своїй суті порочна, вона дуже лукава, бо насправді вона не рішає проблему. Я задумався, сказав, Господь, а що знову ж таки з глобального рівня цієї глобальної економіки, опускаючись на рівень практичного життя, а що ми можемо зробити, щоб подолати проблему бідності? Ясно, на рівні особистих фінансів, ми про це говорили весь минулий місяць, ми, чи вірніше позаминулий, ми можемо більше працювати, шанувати Бога з того, що ми маємо, і Бог нас буде благословляти, зрозуміло. Але для інших бідних людей, що ми можемо зробити? І дивіться, що показує Слово Боже, знову ж таки, знайомий текст, але я побачив в ньому маленьке відкриття. Івана, 12 розділ, 8 вірш показує, бідних, говорить Христос, ви завжди із собою маєте. Я звернув увагу на слово «завжди» і слово «із собою». Бідних ви завжди із собою маєте. Господи, що значить «завжди із собою маєте»? Знаєте, що я зрозумів? Як подолати проблему бідності? Повністю, напевно, ніяк. Біблія каже, що це буде рости. Але принаймні в моєму оточенні що я можу зробити? І завжди поруч з тобою буде хтось бідніший за тебе. І бідніший, можливо, не матеріально тільки, а просто людина, в якої немає того, що є в тебе. Може, в тебе є ось це, а в нього цього немає. Може, в тебе є мир в домі, ти можеш миром, доброю порадою, добрим словом поділитися. А хтось, можливо, може поділитися і шматком хліба, поділитися і матеріально. І ось Христос показав, бідних ви завжди із собою маєте. І цим самим він заохотив. Служіть тим, хто є поруч із вами. Всім бідним ви помогти не зможете. Це надто велике зусилля. Але ви можете допомогти тим, які знаходяться поруч із вами. І коли ви це зробите, то знаєте, в результаті що получиться? Ми, напевно, не зможемо рішити всі проблеми світової економіки. Але при тому всьому, що світова економіка не стане кращою, якщо ми будемо служити тим, що у нас є, тим, хто в цій сфері бідніший за нас, то знаєте, друзі, що буде? Економіка кращою не стане, а життя людей стане кращим, друзі. Життя людей стане краще. І останній, четвертий вершник, блідий вершник смерть, або я так означив його як хвороби, це грецьке слово лімос, яке буквально означає язва, чума, моровиця, зараза. І яке дуже цікаво супроводжується в тексті апокаліпсису, в тексті відкриття, воно супроводжується тим, що написано, що смерть буде знищувати людей хворобами і звірями земними. І от деякі дослідники, вони говорять, що звірями земними це буквально може тлумачитися як істотами, може перекладатися як істотами, фізичними істотами. І дехто відносить до цієї категорії мікроорганізми, бактерії і навіть віруси. Звірями земними. Я думаю, що в наш час ми знаємо про це стільки, що зайвий раз говорити про хвороби і про їхній вплив на життя і світу, і наше особисте, воно забагато навіть. Я скажу тільки одне, друзі. Недавно я на власному досвіді пересвідчився в тому, що не так страшна смерть, як, так би мовити, життя в її очікуванні. І не так страшна хвороба, як життя в страху від хвороби. Буквально на цьому тижні в моєму житті трапився такий випадок. В цей понеділок, який був недавно, я вперше за останні 12 років не закінчив служіння, яке розпочав. Я проводив наставництво, провів 20 хвилин, і прямо стоячи перед людьми, мені стало погано. Люди в залі, я стою за столом, і я розумію, що в мене німіє ліва половина обличчя, в мене починає терпнути ліва рука, і калатає серце, починається такий внутрішній тремор, тремтіння. І я, будучи сином лікаря, і, скажімо так, трошечки щось в житті побачивши, я усвідомлюю, що наступне, що буде, це зараз опуститься кутик рота, повністю спаралізую ліву сторону, і у підсумку я зараз ще чого доброго впаду прямо перед людьми. Я розумію, що це перединсультний стан. І, можливо, мікроінсульт. І от я стою перед людьми, я розумію, що в голові вже туман, я не знаю, яке сказати наступне речення,
А вони дивляться, сидять декілька десятків людей і дивляться на мене декілька десятків пар очей. Що робити? Чесно сказати, було дуже соромно признатися, що мені погано. Я відійшов від стола, кажу, браття, сестри, вибачте, я ніколи такого не робив, але зі мною нікого ще такого ніколи не було. Я маю признатися, мені погано. Я кажу, якщо ви дозволите, я зараз вийду, поп'ю водички, вип'ю якісь ліки, поміряю тиск, бо щось зі мною таке робиться, якого ніколи не було. Я вийшов, поміряв тиск, покликали, благо, що якраз паралельно в цей час відбувалася домашня група, яку вела пастор Оксана Іванова. Вона медик, вона прибігла, поміряла мені тиск. Тиск був 160 на 113. І, щоб ви розуміли, при 150 один єдиний раз у житті, коли до мене викликали скору, це було при 150. 160, вона, добре, що вона була, вона зразу зробила мені укол. Ясно, що про повернення до викладання наставництва мови не могло бути. І от я вертаюся назад, вибачаюсь перед людьми, кажу, вибачте, я вас відпускаю до наступного понеділка, а сам внутрі думаю, надіюсь, до наступного понеділка. Відсиджуюся з цим уколом, який мені зроблено ще деякий час в офісі, просто відкинувшись. А сам думаю, ну, прийшла й моя черга. Пізніше пастор Полип сказав мені, каже, ти ж пам'ятаєш, що є така хвороба, як перша сторінка паспорта. Коли ти дивишся туди і згадуєш, скільки тобі років. І хоч начебто я ще молодий, але все одно стреси, переживання і так далі, вони даються в знаки. І потрібно з часом, з віком міняти стиль життя, і міняти графік і так далі. І от сижу я, друзі, і розумію, фізично мені стає легше. Потім я, звичайно, звернувся до лікаря, мені прописали лікування, дякую, хто знав, підтримував мене, молився. Потім все стало значно краще. Тобто я фізично відпочив, знову ж таки, пастор сказав, лежать, і я послушно, лежать, значить, лежать. Я взяв паузу. Но одна думка в мене сидить в голові. Я так чесно ділюся сьогодні, дуже відкрито. Проблеми вже фізичної немає. Но одна думка, а раптом це повториться. Я знаю, що мені в неділю проповідувати. А раптом я вийду на сцену, і це почнеться знову. І я вже не перед десятками людьми, а тут вже сотні і тисячі людей. І я прямо на сцені, я підведу всіх. Я впаду зараз, чого доброго. Мені стане погано. Я вже бачу, як мене на носилках уносять. Я вже відчуваю цей жах, що потім хтось мусить після мене виходити, а проповідь не закінчена. Проводити причастя. Як після такого проводити причастя? Що я нароблю? І приходить така думка, відкажися. Ну, просто-напросто відмовся. Хай попроповідує хтось інший всю неділю. При тому, що фізично мені вже значно легше. Відкажися. Знаєте, друзі, що я розумію? Відкажуся зараз, потім відкажуся і через тиждень. А потім відкажуся ще раз. А потім відкажуся ще раз. Я прийняв рішення, я чесно скажу, це рішення із розряду «діла честі». От просто всупереч. Всупереч внутрішнім симптомам. Всупереч. Я дійду, я вийду, я зроблю все, що маю зробити, я буду проповідувати, я передам те слово, яке Бог помістив в моє серце. На зло сатані, не дождетесь. На зло демонам, друзі. Я хочу, слава Господу, я хочу сказати нам, друзі мої, як ви думаєте, що відбулося, коли я сьогодні приїхав на служіння? Я був в офісі, і на мене приходить така панічна атака, не виходь наверх. Просто таке враження, що всі сили забрано. Я помолився, во ім'я Ісуса Христа вийду. Піднявся вже на сцену, не на сцену, під сцену, на першому потоці піднявся в зал. Стою, група прославлення співає, показує, виходь. А я стою в цей момент, я розумію, мені сили нема вийти, просто немає. Я боюся, що я зараз не вийду на сцену, або вийду і зразу під час проповіді на першому потоці. На другому Бог милував. Все-таки один раз пройти, то означає здобути перемогу. Під час проповіді разів 10 так просто накриває, наче тебе колпаком накриває, і приходить просто панічний страх, що ти зараз наступне речення не згадаєш і не скажеш. Ти прямо зараз тобі стане погано. І знаєте, браті і сестри, одне за одним, одне за одним, одне за одним. І я все одно вперся, і під час цієї проповіді, коли я дійшов до цього місця, я сказав, Господь, я дякую тобі за те, що ти і твоя віра, вони сильніші за страх. І Біблія каже нам, праведний, чим буде жити, браті і сестри? Страхом чи вірою? Вірою. Вірою. І я не знаю, чому Бог допустив це зі мною, бо все, що нас не вбиває, стає прикладами для проповідей. Але я так думаю, що це не тільки мене одного стосується.
Якщо у вас є страх перед смертю, або є страх перед тим, що вам стане погано, або у вас є страх перед хворобою, можливо, перед коронавірусом, можливо, перед якоюсь іншою, або у вас є страх за ваших рідних і близьких, дорогі мої, не живіть страхом, живіть вірою. Живіть вірою. Живіть вірою. Всупереч цьому страху, подивіться йому в обличчя. Всупереч цьому страху. Робіть те, до чого ви покликані Господом. Не дайте цьому духу смерті поселитися в вашому серці. Бо це може бути вже не фізична проблема. Це може бути ментальна проблема. Це вже буде проблема душі, яка почне висмоктувати соки із вас. Ми будемо мати молитву. Давайте ми встанемо. Група прославлення можна пройти. Сьогодні ми говорили про вершників, які можуть потоптатися по нашому житті. Це духовна омана, це війни, це проблеми в економіці, це хвороби, які є ознаками останнього часу. І ви знаєте, друзі, підсумовуючи, я хочу сказати тільки одне. Всі ці проблеми, вони неминучі. Всі ці проблеми, вони є, були і будуть. І, можливо, ми ще чимало такого зустрінемо на своєму життєвому шляху. Але тільки я і ти, тільки ми особисто вирішуємо, наскільки ми піддамося їх впливу в своєму особистому житті, наскільки ми зможемо на них мудро відреагувати. Омани, будуть лжевчення? Буде. Але тільки від тебе і від мене залежить рішення, ти приймеш це відхилення від правильного курсу, чи ти погодишся з ним, чи ти протистанеш йому. Будуть війни? Будуть. В світі їх буде ще чимало, напевно. Але тільки від нас залежить, чи ми уладнаємо відносини із людьми, які є поруч із нами. Чим не будемо мати війну в особистих відносинах з людьми і нашими ближніми. Будуть фінансові потрясіння? Будуть. Але знову ж таки, тільки від тебе і від мене залежить, чи відкриєш ти свою долоню, щоб поділитися із тим, в кого немає, а в тебе це є. Зрештою, будуть хвороби? Будуть. Епідемії? Будуть. Але мене так підбадьорює це слово. Але праведний вірою жити буде. І останнє, про що каже Христос, завершуючи цю частину, Він говорить, і буде ще щось, на фоні хвороб, воїн, лжевчень, на фоні гонінь, на фоні всіх цих проблем, на цьому такому темному фоні буде ще щось. Буде проповідувано Євангеліє до краю землі. Буде проповідано, браті і сестри. Буде донесено до краю землі, всупереч усьому. І я вірю, що це завдання кожного покоління в своєму роді звістити Євангеліє. І тому сьогодні перед нами вечеря Господня, але я хотів би, перш ніж ми приступимо до вечері Господньої, я хотів би закликати сьогодні і звернутися до тих людей, яким прямо сьогодні вам потрібно почути Євангеліє. Можливо, ви в перший раз сьогодні прийшли на служіння. Можливо, ви не перший раз, але ви ще не каялися перед Богом у своїх гріхах. А можливо, ви каялися, але потім відступили від Бога. Ви знаєте, сьогодні, ідучи на служіння, я прочитав слова одного пастора, він написав про це в своїх соціальних мережах і сказав, коли проповідуєш, подивися на три речі. Каже, пам'ятай, що в залі є Ісус, і Ісус чує все, що ти про нього розказуєш. Каже, пам'ятай, що ця проповідь може стати твоєю останньою. Ви знаєте, на цьому тижні мені було легко про це пам'ятати. І каже третє, пам'ятай, що в цьому залі може бути людина, і для неї це остання проповідь. Я хотів би звернутись, друзі, наше життя таке непідвладне. Кінець нашої ери, нашого власного життя може прийти в будь-яку секунду. Але є Євангеліє, є добрий Бог. І суть Євангелія в тому, що Він любить кожного із нас. І Він хоче простити наші гріхи, якщо ми до Нього ще розвернемося. Заради цього на землю приходив Божий Син Ісус. І тому сьогодні, може ти вперше, може ти не перший раз, може ти приходив до церкви, але ще не каявся, а може каявся, але відступив. Я хочу помолитися з тобою і закликати тебе до покаяння, до повернення до свого небесного Батька, який тебе дуже сильно любить і може сьогодні дарувати спасіння твоїй душі, просити твої гріхи. Де б ти не був в цьому залі, якщо ти знаходишся, можливо, на балконі, може ти під балконом, може ти десь тут в ближніх рядах, може ти внизу мене в нижньому залі чуєш. Якщо б ти сьогодні хотів прийти до Бога і покаятися, проходь, будь ласка, залиш своє місце і йди до Ісуса Христа. Якщо Бог торкається твого серця, Він стукає до тебе, проходь, будь ласка. Давайте ми оплесками будемо вітати тих, хто проходить. Дякую. Проходьте до Ісуса. Євангеліє, добра новина в тому, що Бог за нас. Що Бог хоче нас простити. Що Бог хоче нас прийняти. Євангеліє, добра новина в тому, що щоб не відбувалося навколо в світі, але в твоєму серці може бути мир. Добра новина в тому, що Бог заради тебе віддав найцінніше, що в нього було, Сина Божого Ісуса. Добра новина в тому, що Він готовий прийняти тебе такий, який ти є.
Люди подивляться на тебе і осудять. Люди скажуть, що ти не такий, але Бог, всемогутній Господь, Він хоче дати тобі шанс і прийняти тебе такого з усіма твоїми і радостями, і горостями, з досягненнями і з помилками. Він є Бог, який прощає гріхи. Іди до Ісуса. Іди до Ісуса. Іди до Ісуса. Іди до Ісуса. До доброго, милуючого, люблячого батька. До того, хто любить тебе так, як ніхто тебе не любив і ніколи не полюбив. До Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми йдемо, сьогодні ми звертаємося і кличемо. Можливо, хто ще проходить, друзі. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Ми ще почекаємо. Проходьте, будь ласка. Давайте ми ще підтримаємо тих, хто проходить. Проходьте, будь ласка. Знову ж таки, я кличу вас не в церкву, не до себе особисто. Я кличу вас до Ісуса. Тільки Він прощає, тільки Він приймає, тільки Він благословляє. Давайте ми зараз закриємо очі. Я поможу вам звершити цю молитву. А ви повторіть її, будь ласка, зі мною, але від всього свого серця. Давайте ми разом скажемо: Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах. Я прошу, прости мене. Очисти моє серце. Зміни моє життя. Бо сьогодні я визнаю тебе своїм Господом і своїм Спасителем. Амінь. Господь, ми молимося за кожну людину, яка покаялась сьогодні. І ми просимо, прости їх, очисти їх. І у відповідь на цю молитву поведи їх далі. Хай вони слідують за тобою. І з цього моменту почнуться переміни в їхньому житті. Оновлення, звільнення, очищення. Прийде благодать твоя на них, Боже. Ми їх сьогодні благословляємо. Во ім'я твоє святе. Благословляємо, благословляємо, благословляємо. Амінь. Друзі, ці оплески для вас. Ми вас вітаємо, благословляємо. Під наші оплески. Ми б хотіли з вами познайомитися. Пройдіть, будь ласка, в фоє. Ми б хотіли зробити вам там подаруночки. Привітати вас, познайомитися, благословити вас. Проходьте, будь ласка. Давайте ми ще раз їх підтримаємо, браті і сестри. Ті, хто проходить, хай Бог благословить. І також наша молитва за вечерю Господню. Господь, ми благословляємо цей хліб і ці чаші, щоб прийняти сьогодні як твоє тіло і твою кров. Ти сказав робити це на спомин, аж доки ти прийдеш. І я вірю, Господь, що аж до кінця нашої ери, аж до того моменту, коли оновиться небо і земля, аж до того моменту, доки церква буде на цій планеті, церква твоя буде згадувати твою жертву, твоє спасіння і те, що ти зробив заради нас. Тому сьогодні ми благословляємо це і просимо, дай нам прийняти з вірою, дай нам прийняти з любов'ю до тебе, дай нам прийняти з надією на небеса. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Служителі будуть розносити зараз вечерю Господню, передавати по рядам, і ви зможете взяти собі хлібець і також невеличку чашу. Хотів би лише нагадати, друзі, що вечеря Господня – це священодійство, в якому можуть приймати участь члени церкви, які прийняли святе водне хрещення, як члени нашої церкви, так і ті, хто в нас в гостях, якщо вони на замітці чи на вилученні. Сьогодні ми чули слово. Давайте ми приймемо через вечерю Господню саме те, що торкнулося нас. Я зумисно не робив молитви по темі проповіді в кінці слова, щоб ми могли пороздумувати над цим більше, приймаючи вечерю Господню. Нагадаю лише кілька моментів, друзі. Перший момент – задумайся і запитай Господа, це питання освячення, чи на мудрій дорозі я стою, чи на безпечній дорозі, чи не став я десь на дорогу криву. Якщо, може, тобі треба освятитися, покаятись, прийми сьогодні це перед Господом в освяченні, в покаянні, в примиренні з Ним. Можливо, в тебе проблеми відносини з людьми, в тебе воїни і військові слухи в відносинах з кимось. Прийми рішення простити. Прийми рішення помиритися. І може ти не можеш зробити це прямо зараз, зроби це, коли потім закінчиться служіння. Можливо, когось Господь покаже, що ти порівнюєш себе з тими, хто багатший за тебе, але є ті, хто бідніший. І в тебе є що дати. І ти можеш помогти, послужити цим людям. А можливо, комусь Господь сьогодні покаже, що Він протистоїть вашим хворобам, але не тільки хворобам, але й страхам. І ви сьогодні зможете молитися з вірою, протистоячи і фізичним проблемам, і проблемам, які вже вкорінилися в душі, страху перед хворобою. Ви знаєте, сьогодні, коли молилися перед цим служінням на цьому тижні, передали таке слово пророче, і воно стосується, зокрема, людей, в яких є страх. Є сестри, які бояться, бо їх покинули чоловіки. І ви лишилися самі. І задаєте Богу питання, чому так сталося? Я ж тобі служу. Але Господь таким людям говорить, я твій Бог, який творю все нове, і я не дам тобі більше, ніж ти зможеш витримати. Прийми сьогодні віру. Він твій Бог. Він твій Бог. Довірся Йому. І відкинь всякий страх. Переведи свій фокус на Нього.
Є люди, які дуже налякані, перебувають в страху за своє життя. Конкретно Господь дав це слово. І сьогодні Господь говорить вам, якщо ви боїтеся за своє життя чи життя своїх рідних і близьких, Господь каже, повірте мені, вічному Богу, а не тому, що бачать ваші фізичні очі. Переключіть свій фокус на нього. Тож, друзі, давайте ми візьмемо те, що сьогодні нам роздано, візьмемо хліб і чашу. Написано, ми благословили вже, взяв хліб і розламав. Давайте ми візьмемо, розламаємо і приймемо. І давайте ми відкриємо чашечку, вона відкривається з тої сторони, де менший виступ. І ми приймемо це сьогодні, приймаючи життя Христове всередину нас. І прийміть також те, що сьогодні Господь вам проговорив. Давайте ми коротко поклонимося зараз. Ми проголосимо, що ми вдячні Ісусу за Його кров. Ми вдячні Ісусу за Його милість. Ми вдячні Ісусу за Його благодать. Ми вдячні Ісусу за Його ласку. Ми вдячні Ісусу за Його прощення, за Його оновлення, за Його доброту. Алілуя, алілуя. Сьогодні і ми приходимо до Тебе з цими потребами. Ми покладаємо їх перед Тобою, ми потрясаємо ними перед Тобою. І ми просимо проявлення сили Твоєї, Твоєї могутності, Твоєї величі, Твоєї слави в кожній з цих ситуацій. Проявися, Господь. Проявися, Бог сильний. Проявися, Бог діючий. Проявися, Бог, який грядеш до нас. Гряди сьогодні, Господь, в кожній з цих ситуацій.
Гряди, Господи Ісусе, витісняючи собою всяку темряву, всякий біль, всяку хворобу, всяку неміч, всяке невірство, всяке розчарування, всякий страх, всяку апатію, всяку депресію. Іменем Ісуса ми сьогодні просимо, гряди в ці проблеми, Боже. І на підставі Твоєї крові і Твоїх ран ми сьогодні благословляємо кожну людину, яка писала ці записки. Ми благословляємо, Господь, кожного, хто писав записки за інших людей і тих, за кого моляться. І віримо в Твою силу і Твою благодать. Ми приймаємо сьогодні Твій мир. Ми приймаємо сьогодні Твій спокій. Ми приймаємо сьогодні Твою впевненість. Ми приймаємо сьогодні Твою надію. Ми приймаємо сьогодні, Господь, погляд в майбутнє Твоїми очима. І дякуючи Тобі, будемо жити. Бо Ти сказав, я живу, і ви будете жити. Ти сьогодні живий, сильний, діючий, великий, всемогутній Бог. І ми Тебе величаємо, любимо і славимо. І давайте, церкві, віддамо Йому славу. Слава Богу нашому. Прославимо.